Що стосується законопроекту, він запроваджує механізми прозорості і публічності антимонопольного комітету. Це дуже правильно. Запроваджується методика нарахування штрафів того, чого не було. Тобто встановлюються певні межі, і це давало можливість на свій розсуд членам антимонопольного комітету приймати рішення про оштрафування суб'єктів господарювання. Друге, що така хороша новела, яка з'явилася, це дається право суб'єкту господарювання, до якого застосовано штраф, звернутися за захистом своїх прав і інтересів до суду. Все. До другого читання допрацюємо. Я думаю, дуже будуть гарні і якісні законопроекти.